кінця березня Київ купуватиме у «Газпрому» щодня 114 мільйонів кубометрів газу на основі передоплати. Таким чином, зимовий пакет поставок України і Росії і надалі виконуватимуть у повному об'ємі. Тож, жодних проблем для транзиту блакитного палива до Європи не буде. І з таким результатом напередодні в Брюсселі завершилися тристоронні переговори. Без відповіді поки питання легітимності поставок Росією газу до окупованих територій Донецької та Луганської областей. Також найближчим часом мають обговорити і новий літній пакет постачання блакитного палива Україні. З Брюсселя кореспондент Радіо Свобода Жанна Безп'ячук. Без вагомих рішень закінчився перший раунд газових переговорів у Брюсселі між Україною та Росією за посередництва ЄС. Росія так і не визнала, що суттєво скоротила нам добові поставки газу. Українська сторона наголошувала, приїхала до Брюсселя насамперед підтвердити, готова й надалі забезпечувати транзит блакитного палива до ЄС, попри те, що «Газпром» останніми днями поставляв до України на 60% менше від того, що повинен за контрактом. Незалежно, чи росіяни поставляють нам, чи не поставляють, то той об'єм газу, який є в Україні, в сховищах, який ми добуваємо, який ми отримуємо по реверсному потоку, його достатньо для того, щоб виконувати всі зобов'язання України перед європейськими партнерами. Російська сторона тим часом запевняла, що зимовий пакет газових домовленостей діє, і вона готова говорити про новий літній пакет, який має прийти у квітні на зміну нинішнім газовим угодам. Вопрос, касающийся поставок в літній період, закачки газу підземних газових хранилищ. Этот вопрос мы договорились обсудить в конце марта. Еще будут продолжены консультации. Російський міністр енергетики визнав, нині «Газпром» напряму постачає газ на окуповані сепаратистами території за заявкою від «Донбастрансгазу». Хто платитиме за це паливо, які об'єми поставляються та яким чином технічно Росія це робить? Всі ці питання залишаються відкритими після нинішнього раунду переговорів. Втім, вдалося домовитися, що вони розглядатимуться окремо від нового літнього пакета. Незалежно, який об'єм «Газпром», чи поставляє він, чи він говорить, що поставляє, тому що ми не можемо підтвердити, які об'єми вони дійсно поставляють на цю територію, оскільки він поставляє тими трубопроводами, які, до яких немає доступу української сторони, і замовлення українська сторона на цей об'єм не робить. Експерти передбачають, що Росія і надалі використовуватиме конфлікт на Донбасі і проблеми з поставками газу на окуповані терористами території для ускладнення переговорів щодо літнього пакета поставок блакитного палива для України та ЄС. Це один з трюків та ігор, в які грає Росія. Це сигнал для ЄС. Чи можна покладатися на такого партнера, який використовує енергетику як політичний інструмент? Не можна допускати, щоб це далі так тривало. Водночас ми маємо докладати зусиль зробити все, що в наших силах, щоб допомогти Україні на цих переговорах. І хоч у Брюсселі радять готуватися до довгого переговорного марафону, Володимир Демчишин переконаний, конкретних домовленостей можна очікувати вже за 2-3 тижні. Жанна Безп'ячук, Віталій Єреміця, Радіо Свобода, спеціально для ICTV.